Перше. Реквізити оперативних бойових документів. Склад реквізитів. Реквізити є обов'язковими даними, відомостями для оформлення оперативних бойових, далі оперативних документів. Визначені реквізити, їх правильне написання, взаємне розміщення надають документові юридичної сили. Під час оформлення оперативних документів використовуються такі реквізити. Перше. Малий державний герб України. Друге. Гриф обмеження доступу до документа. Друге. Гриф обмеження доступу до документа. Третє. Номер примірника. Четверте. Назва органу військового управління, яким поставлено завдання щодо розроблення документа. П'яте. Гриф затвердження документа. Шосте. Заголовок документа. Сьоме. Відмітка про спеціальний код. Восьме. Назва органу військового управління, структурного підрозділу, який розробив документ. Дев'яте. Місце та рік розроблення документа. Десяте. Обліковий номер. 11. Додатки до документа. 12. Масштаб. 13. Показник обсягу документа. 14. Військове звання, ім'я та прізвище виконавця документа і кресляра. 15. Загальна кількість розроблених примірників та дата завершення розроблення документа. 16. Номенклатура карти. 17. Оперативна обстановка. 18. Умовні позначки. 19. Підпис документа. 20. Дата підпису. 21. Категорія терміновості. 22. Адресат. 23. Заголовок до тексту документа. 24. Текст документа. 25. Місце для печатки. 26. Розрахунок розсилки. 27. Ознайомлення з документом. 28. Виготовлення документа. 29. Дані про відправлення. 30. Відмітка про відпрацювання документа. 1.2. Вимоги до змісту реквізитів, їх розташування та характеристика. 1.2.1. Малий державний герб України розміщується у центрі верхнього поля аркуша. Розміри реквізиту. Висота 17 мм, ширина 12 мм. 1.2.2. Гриф обмеження доступу до документа. Далі гриф обмеження доступу. Реквізит матеріального носія інформації документа, що засвідчує ступінь обмеження доступу до такої інформації. Зміст оперативних документів містить переважно інформацію з обмеженим доступом, секретну або службову. Службова інформація – це інформація, яка відповідає перелікам відомостей, що становить службову інформацію, та матеріальним носіям, якої присвоюється гриф обмеження доступу для службового користування. До секретної інформації належить інформація, яка містить відомості, що становлять державну таємницю. Залежно від ступеня секретної інформації, яка міститься у документі, надається гриф секретності, особливої важливості, цілком таємно або таємно. Засекречування матеріальних носіїв інформації здійснюється шляхом надання їм на підставі зводу відомостей, що становлять державну таємницю. Грифа секретності посадовою особою, яка готує, створює, підписує чи затверджує такий матеріальний носій інформації – документ. Гриф обмеження доступу розміщується у правому верхньому куті документа. На титульному аркуші текстового оперативного документа, у тому числі на додатках, верхній край напису гриф
графа обмеження доступу повинен збігатися з верхнім краєм малого державного герба України. Реквізит пишеться, друкується в один рядок з використанням шрифту розміром 12 друкарських пунктів. Оперативні документи, розроблені у ході оперативної бойової підготовки, повинні мати позначку «По навчанню», за якою їх відрізняють від документів поточного діловодства. Позначка проставляється під грифом обмеження доступу. Наприклад, таємно по навчанню. Один, два, три. Номер примірника. Запис облікової нумерації документа. Реквізит друкується у правому верхньому куті документа під грифом обмеження доступу до документа. Лівий край напису номера примірника повинен збігатися з лівим краєм попереднього реквізиту. Реквізиту 02. Реквізит складається зі скороченого слова «примірник», знака номера та нижньої риски, наприклад, примірник номер риска. Реквізит пишеться, друкується в один рядок з використанням шрифту розміром 12 друкарських пунктів. В електронному документі номер примірника не заповнюється. Він проставляється після друку електронного документа. Назва органу військового управління, яким поставлено завдання з розроблення документа. Далі назва органу військового управління зазначається повна. Реквізит розміщується по центру текстової частини під першим реквізитом на відстані 15-20 мм від нього. Назва органу військового управління пишеться, друкується великими літерами, без скорочень. Наприклад, Міністерство оборони України, Генеральний штаб Збройних сил України, Командування Військово-морських сил Збройних сил України. 1.2.5. Гриф затвердження документа. Посилання на нормативно-правовий акт, яким документу надано юридичної сили. Реквізит друкується на титульному аркуші з замислу плану операції бойових дій у правому верхньому куті на відстані 12 мм від назви органу військового управління. Відомості щодо затвердження документа містять слова «затверджено», «наказ», назву посади службової особи, якою видано наказ, дату, місяць, рік видання наказу та його номер. Наприклад, затверджено наказ командувача військ оперативного командування «Захід». Риска, номер, риска. Зазвичай реквізит повинен мати 3-4 рядки тексту з використанням шрифту розміром 12 друкарських пунктів. Слово «затверджено» пишеться, друкується великими літерами. 1.2.6. Заголовок документа відображає його стислий зміст. Реквізит друкується посередині текстової частини під назвою органу військового управління на відстані 80-85 мм від неї. Заголовок документа повинен мати 2-4 рядки тексту та відповідати на питання «що?». Слово, слова першого рядка тексту друкуються великими літерами. Наприклад, замисел оборонної операції оперативного угруповання військ «Захід». Слова у заголовку документа скорочувати не дозволяється. Крапка в кінці заголовка не ставиться. 1.2.7. Спеціальний код. Формалізований запис для ідентифікації планів операцій, бойових дій, який розробляється під час завчасного планування операції бойових дій. Реквізит друкується на титульному аркуші під заголовком документа на відстані 12 мм від нього. Відмітка спеціального коду оформляється у формі таблиці, яка має одну графу, стовпчик, на 3 рядки. Реквізит включає скорочену назву, абревіатуру, номер плану, дату останнього уточнення плану. Кожна зі складових частин друкується, пишеться в один рядок. Наприклад, ПЛ ООО УФ
2х.х.2х. Підкреслення рік, слова року, крапка. Скорочена назва, абревіатура плану складається з великих і малих літер та зазначається у верхньому рядку відмітки спеціального коду. Дозволяється використовувати для скороченої назви плану до 9 літер, наприклад, ПЛООУФ для плану ООУФ. Номер плану – цифрова величина, яка складається з 3 цифрових груп 2х.х.2х. Номер плану вказує на орган військового управління, яким розроблено план, ситуацію застосування та функціональне призначення документа. Цифрові групи між собою розділяються крапкою. Дата останнього уточнення має форму підготовленого місця для зазначення дати, місяця та року. Дата записується олівцем. 1.2.8. Назва органу військового управління структурного підрозділу, який розробив документ, зазначається повна. Використовувати у назві скорочення не дозволяється. Наприклад, головне оперативне управління. Реквізит розміщується у нижній частині титульного облікового аркуша по центру текстової частини. 1.2.9. Місце та рік розроблення документа. Це назва населеного пункту та число року. Реквізит розміщується по центру текстової частини під назвою органу військового управління структурного підрозділу, яким розроблено документ. Місце та рік розроблення документа арабськими цифрами. Пишеться, друкується в один рядок. Між словом назва населеного пункту та числом року ставиться тире, наприклад, Київ-2020. 1.2.10. Додатки до документа. Запис із зазначенням порядкового номера документа, який додається до основного документа. Реквізит розміщується у верхньому правому куті титульного першого аркуша під написом номера примірника через один міжрядковий інтервал. Реквізит складається зі слова «додаток», числа порядкового номера додатка, згідно зі змістом текстового планувального документа та назви замислу плану зі словом «до». Реквізит пишеться, друкується з використанням шрифту розміром 12 друкарських пунктів у 2-3 рядки. Наприклад, додаток 1. До плану оборонної операції оперативного угруповання військ «Захід». У разі потреби використовується скорочена назва основного документа. 1.2.11. Масштаб. Показник числового співвідношення величини довжини зображення на карті-схемі до природної величини довжини самого зображувального предмета. Реквізит друкується на обліковому аркуші на відстані 75 мм від нижнього поля документа з лівого краю. Наприклад, масштаб карти 1 до 200 тисяч. На лицьовому боці графічного планувального документа на відстані 50 мм від нижнього поля посередині. Наприклад, масштаб 1 до 200 тисяч. Реквізит складається зі слова «масштаб», назви графічного оперативного документа, карти, схема тощо, числового показника. Слово «масштаб» пишеться, друкується на обліковому аркуші маленькими, на графічному документі великими літерами. 1.2.12. Показник обсягу документа, характеристика загальної кількості аркушів карт, паперу тощо, які використані під час виготовлення склейки, з'єднання графічного документа. Реквізит друкується під масштабом з лівого краю облікового аркуша графічного документа. Показник обсягу документа складається зі слів «кількість аркушів» та числа, наприклад, кількість аркушів 9. В електронному документообігу формалізовані документи не мають розділення на сторінки. Їх кількість може змінюватись залежно від налаштувань друку.
1, 2, 13. Військове звання, ім'я та прізвище виконавця документа і кресляра. Перелік службових осіб, які залучаються до розроблення та оформлення оперативного документа. Реквізит друкується з лівого краю облікового аркуша графічного документа через один міжрядковий інтервал від тексту документа. Реквізит пишеться, друкується у 2 рядки, при цьому назва військових звань скорочується. Ім'я пишеться з великої літери, прізвище великими літерами, наприклад, виконав полковник Андрій Коломієць, креслив майор Олександр Іващенко. 1, 2, 14. Загальна кількість розроблених примірників та дата завершення розроблення документа пишеться, друкується в 1 рядок. Реквізити друкуються під 14-тим реквізитом з лівого краю облікового аркуша графічного документа. Реквізит складається зі слова «в», показника кількості зазначеного словом, слова примірнику, групи цифр. Дата зазначається 3 групами чисел, наприклад, 25.12.2020. В підготовленому проєкті документа в електронному вигляді номер примірника не заповнюється, він проставляється після його друку. 1.2.15. Номенклатура карти. Перелік нумерації окремих аркушів топографічної карти, які використані під час розроблення графічного документа. Реквізит друкується на відстані 75 мм від нижнього поля документа з правого краю. Реквізит складається зі слів номенклатури карти та буквенно-числових показників номенклатури аркушів карти. Кількість рядків тексту для номенклатури карти не обмежується. Реквізит використовується лише у разі відпрацювання графічного документа на топографічних або спеціальних картах. 1.2.16. Оперативна обстановка. Відображення елементів замислу, плану, операцій, бойових дій, інформації про положення військ, сил на місцевості та їх завдання у ході підготовки і ведення операції бойових дій. Реквізит використовується у графічних оперативних документах. Оперативна обстановка наноситься з використанням умовних знаків та скорочень. Вимоги щодо оформлення оперативної обстановки наведені у пункті 2.2. 1.2.17. Умовні позначення. Формалізована таблиця для введення додаткових, непередбачених керівними документами умовних знаків та пояснення їх змісту. Використовується у графічних оперативних документах. Реквізит друкується на відстані 200 мм від правого чи лівого краю карти, залежно від завантаження карти оперативною обстановкою. Нижній край таблиці повинен збігатися з верхнім краєм 19-го реквізиту. Рекомендований розмір таблиці 300 на 200 мм. Кількість рядків таблиці залежить від кількості додаткових умовних знаків скорочень, які плануються ввести, відобразити. З заголовками граф повинні бути слова «знак» та «зміст знака». Назва тематичного заголовка пишеться великими літерами, наприклад, умовні позначення. Знак, друга колонка, зміст знака. 1.2.18. Реквізит, підпис документа складається з найменування посад, службових осіб, які підписують оперативний документ, їх підписів, військових звань, ім'я та прізвище. Реквізит розміщується на текстовому планувальному документі, на останньому аркуші текстової частини документа, на відстані 2 інтервалів від неї, від межі лівого поля. Ім'я службових осіб пишеться з великої літери, прізвище великими літерами. Підписи службових осіб розміщуються один під одним через один міжрядковий інтервал. Наприклад, командувач військ оперативного командування «Захід» генерал-лейтенант Віктор Руденко. Начальник штабу, заступник командувача військ оперативного командування «Захід»
полковник Олександр Марченко. На графічному планувальному документі у нижній частині карти схеми під оперативною обстановкою симетрично відносно центра карти схеми із вирівнюванням тексту по лівому краю найдовшого рядка ім'я службових осіб пишеться з великої літери, прізвище великими літерами, наприклад, начальник штабу, заступник командувача військ оперативного командування «Захід», полковник Олександр Марченко, начальник управління поточних операцій, заступник начальника штабу оперативного командування «Захід», полковник Ігор Горбач. У реквізиті підпис документа зазначається дійсне найменування органу військового управління військової частини, наприклад, начальник управління поточних операцій, заступник начальника штабу оперативного командування «Захід», полковник Ігор Горбач. 1.2.19. Дата підпису. Буквена цифрова група, яка відображає інформацію про дату, місяць та рік підписання графічного документа відповідною службовою особою. Реквізит розміщується під підписом службових осіб від межі лівого поля. Дата підпису пишеться в один рядок, наприклад, 10 травня 2020 року. 1.2.20. Категорія терміновості. Умовне позначення для визначення черговості передачі отримання інформації відповідними вузлами зв'язку Збройних сил України. Директивні та інші оперативні документи поділяються на 5 категорій: горизонт, ефір, буран, зліт та безкатегорійні. Категорія терміновості надається відповідно до діючого керівного документа з урахуванням можливості та терміновості інформації повідомлення, яку містить оперативний документ. Оперативні документи вищої категорії терміновості передаються негайно з перериванням передачі документів нижчої категорії терміновості. Категорія терміновості горизонт є найвищою, решта згідно з викладеною послідовністю. Крім того, на оперативних документах можуть проставлятися 4 види спеціальних відміток. Передавати зі зворотною перевіркою. Підлягає контролю. По навчанню. Особисто. Крім того, на оперативних документах можуть проставлятися 4 види спеціальних відміток. Передавати зі зворотною перевіркою. Підлягає контролю. По навчанню. Особисто. Відмітки використовуються у таких випадках. Передавати зі зворотною перевіркою. Якщо зміст оперативного документа необхідно передати з високим ступенем достовірності, використовується для недопущення викривлення інформації, яке може виникнути у ході обробки та передачі оперативних документів. Підлягає контролю. Якщо службовій особі, яка підписала повідомлення, необхідно знати точний час вручення його адресату. Станція приймання зобов'язана негайно доповісти на станцію відправлення час вручення повідомлення адресату. По навчанню. У період проведення навчань, тренувань. Особисто. На секретному документі, який підлягає врученню особисто адресатові або уповноваженій ним особі, на проєктах секретних документів з позначкою «Особисто» зазначається посада та прізвище адресата. Реквізит друкується у правому верхньому куті документа над другим реквізитом. Категорія терміновості друкується великими літерами. Спеціальна відмітка малими літерами. Без спеціальної відмітки в 1, зі спеціальною відміткою у 2 рядки. Наприклад, горизонт підлягає контролю. 1.2.21. Адресат. Запис із зазначенням одержувача оперативного документа. Якщо документ надсилається кільком адресатам, пишеться узагальнена адреса, а нижче, після слова «тільки», зазначається адресат, якому надсилається цей примірник. Наприклад, командирам військових частин ОК «Захід». Тільки командиру 72-ї ОМБР.
Реквізит друкується під написом номера примірника через один міжрядковий інтервал із абзацу. Реквізит адресат має складатися із назви посадової особи, військове звання, прізвище та ім'я не пишеться. Наприклад, командиру 72-ї ОМБР. У разі передачі документа по технічних засобах зв'язку перед назвою посади зазначається позивний вузла зв'язку та ставиться тире. Назва посади службової особи та позивного вузла зв'язку пишеться, друкується великими літерами, наприклад, етан командиру 72-ї ОМБР. 1.2.22. Заголовок до тексту документа. Формалізована назва, ідентифікуюча частина директивного документа. Реквізит розміщується під адресою на відстані 15 мм, починаючи від межі лівого поля документа. Службовий заголовок складається із назви директивного документа, назви органу військового управління, який його розробив, номер документа, місце розташування пункту управління, на якому розроблено документ, часу та дати його підпису, масштаб і року видання карти, відповідно до якого розроблено директивний документ. Реквізит пишеться, друкується у кілька спеціальних рядків. При цьому назва оперативного документа, пункту управління та населеного пункту зазначається великими літерами. Під час час підпису проставляє службова особа, яка підписує директивний документ. Наприклад, оперативна директива оперативного командування «Захід» номер 30Т ОКП 12 км, схід Житомир 2488 15:00. 12.01.2020. Карта 200 тисяч, видання 2008 року. 1.2.23. Текст документа. Інформація, для фіксування якої було створено документ. Реквізит розміщується у текстових планувальних документах на окремому аркуші, у директивних документах під службовим заголовком на відстані 15 мм від нього. Текст документа пишеться українською мовою, викладається стисло, грамотно, зрозуміло, без повторів та вживання слів і зворотів, які не мають змістовного навантаження. Повинен містити посилання на додатки з точним їх найменуванням та номером, у разі якщо їх більше одного. Додатки розміщуються послідовно у міру посилання на них у тексті. Наприклад, додаток 1, додаток 2 тощо. Знак, номер перед цифровим позначенням не ставиться. Якщо до документа є всього один додаток, то його номер не проставляється. Кожний додаток до основного документа підписує начальник штабу, керівник структурного підрозділу, у якому розроблено додаток. У тексті документа використовуються терміни, які повинні відповідати термінології згідно із законодавством України, нормативно-правовими актами та статутами, порадниками, довідниками, іншими документами Збройних сил України. Допускається вживання спеціальних чи нових термінів, зміст яких наведено у відповідних поясненнях або у примірниках. Дозволяється використовувати скорочення, якщо вони розшифровані в тексті після першого згадування та подані у вигляді окремого переліку скорочень у додатку до основного документа. 1.2.24. Місце для печатки. Ділянка оперативного документа призначена для відбитка гербової печатки, якою засвідчується дійсність оперативного документа. Відбиток гербової печатки розміщується на планувальних та директивних документах таким чином, щоб він охоплював підпис службової особи та кілька літер назв її посади. На оперативній директиві, бойовому наказі, бойовому розпорядженні, попередньому
розпоряджені у правому нижньому куті кожного аркуша документа, крім останнього. Під час оформлення оперативних документів використовується гербова печатка з дійсним найменуванням органу військового управління військової частини. 1.2.25. Розрахунок розсилки. Таблиця з адресами визначених органів військового управління, військових частин підрозділів, яким адресується документ, застосовується на текстових, планувальних та директивних оперативних документах та складається у разі надсилання документа великій кількості адресатів, 5 та більше адресатів. Реквізит розміщується на зворотному боці останнього аркуша документа. У разі потреби реквізит оформлюється на окремому аркуші. Розрахунок розсилки складається із текстуального дозволу, тематичного заголовка, таблиці підпису. У текстуальному дозволі, як правило, відображається рішення начальника штабу, керівника структурного підрозділу щодо зняття визначеної кількості копій та посилання на розрахунок розсилки. Тематичний заголовок містить слова «розрахунок розсилки» та точну назву документа, який буде розсилатися. Крапка після тематичного заголовка не ставиться. Зміст тематичного заголовка розміщується посередині текстової частини зворотного боку останнього аркуша документа. Слова «розрахунок розсилки» друкуються великими літерами, наприклад, розрахунок розсилки оперативної директиви ОК «Захід». Таблиця, як правило, повинна мати 6 граф, стовпчиків із заголовками. Кількість рядків таблиці не обмежується. У таблиці наводяться найменування військових частин та установ із зазначенням їх поштової адреси, кількості та номерів надісланих примірників тощо. Підпис документа оформлюється згідно з вимогами пункту 1.2.19 для графічного планувального документа. 1.2.26. Ознайомлення з документом. Таблиця для визначення переліку службових осіб, яким надано дозвіл на доступ до інформації, викладеної в оперативному документі. Реквізит друкується під розрахунком розсилки на відстані 15 мм від нього і складається із текстуального дозволу, таблиці підпису документа. У текстуальному дозволі зазначається рішення старшого начальника та назва оперативного документа. Таблиця повинна мати 5 граф, стовпчиків, нумераційний, найменування посади службової особи, військове звання, ім'я та прізвище, час і дата ознайомлення, підпис про ознайомлення. Інформацію у 3 останні графи стовпчики вписує той, хто ознайомився з інформацією. Підпис ставиться під таблицею по лівому краю тексту документа. 1.2.27. Виготовлення документа. Узагальнена інформація про особливості виготовлення друкування документів, які містять інформацію з обмеженим доступом. Реквізит друкується у лівому нижньому куті зворотнього боку останнього аркуша від межі лівого поля документа, де зазначається для секретних документів кількість примірників, список адресатів не більше 4, стаття ЗВДТ, на підставі якої засекречений документ, найменування посади, підпис, ім'я та прізвище виконавця, який надав гриф секретності, та номер його документа, назва та реєстраційний номер машинного носія секретної інформації, з якого друкується документ, назва файлу у разі підготовки документа із застосуванням автоматизованих систем, дата створення. Наприклад, викладено 2 примірники. Примірник 1 адресату, примірник 2 до справи. Стаття 1.4.10 СВДТ. Надруковано ГС надав заступник начальнику відділу, підполковник, підпис Андрій Стороженко. Телефон 226 18 454 4218. Викладено на ПОМ другої категорії з ЖМД Д163. Файл ДОК 1. 25.03.2020. На кожному примірнику надрукованого проєкту
оперативного бойового документа з грифом обмеження доступу для службового використання. Зазначається кількість надрукованих примірників, перелік номерів примірників з найменуванням адресатів не більше 4, номер пункту переліку відомостей, установи або реквізити акту комісії з питань роботи зі службовою інформацією, згідно з якими інформацію віднесено до службової, назва та обліковий номер електронного носія інформації або номер автоматизованого робочого місця, з якого друкувався документ. Наприклад, надруковано 3 примірники. Примірник 1 КСВ ЗСУ, примірник номер 2 А40, примірник номер 3 до справи номер 12. Гриф обмеження доступу надано на підставі пункту 3.6 ПСАЙ 2017 АС1 60 ЖМД, інвентарний номер 23 ДСК. Підготовлений проєкт документа в електронному вигляді не має примірників до того часу, поки його не роздрукують. Кількість і номер примірника в такому випадку вказуються на паперовій версії. 1.2.28. Дані про відправлення. Запис щодо надання дозволу на передачу документа автоматизованими системами управління Збройних сил України. Залежно від змісту інформації, яка міститься в документі, використовуються для відкритої інформації засобами АСУ ЗСУ Дніпро, захищена СЕДО МОУ для інформації з грифом обмежено доступу для службового користування, система ЗСУ 002, з грифом обмеження доступу таємно, система ЗСУ 001. 1.2.29. Порядок оформлення оперативних документів, які відправляються засобами шифрованого зв'язку через підрозділи охорони державної таємниці та захисту інформації, визначається вимогами нормативних документів з Організації безпеки шифрованого зв'язку. 1.3. Вимоги до оформлення оперативних документів. 1.3.1. Оперативні документи оформлюються текстуальні на білому папері А3, А4 та А5. Зазвичай книжковим форматом аркуша. Графічні на топографічних і спеціальних картах, кальках, плівці та білому папері А1, А3, А4, А0, а за необхідності на нестандартних аркушах. Обліковий аркуш графічного документа на білому папері формату А4, альбомним форматом аркуша. Електронні копії оригіналів документів оформлюються та зберігаються на машинних носіях інформації, жорстких магнітних дисках, оптичних CD-DVD-дисках, флеш-накопичувачах, що мають відповідний гриф обмеження доступу. Підготовлений проєкт документа в електронному вигляді на білому фоні формату А3, А4 з можливістю налаштування розмірів під час розроблення документа та для друку. 1.3.2. Оперативні документи виготовляються з використанням комп'ютерної техніки або конторської друкарської машинки. У разі відсутності зазначених засобів пишуться від руки. При цьому необхідно дотримуватись таких правил. Текст писати чітким, рівним почерком, друкованими великими літерами. Висота літер має бути 2,5-3 мм. Міжрядковий інтервал 6 мм. Друкування написання тексту оперативних документів здійснюється чорним кольором. 1.3.3. Оперативні документи повинні мати такі вільні від тексту поля. Текстуальні, лицьовий бік, ліве 30 мм, верхнє 20 мм, праве 10 мм, нижнє 20 мм, текстуальні, зворотній бік, ліве 10 мм, верхнє 20 мм, нижнє 20 мм, праве 30 мм. Обліковий аркуш графічного документа, ліве, верхнє, праве та нижнє 15 мм. Оперативні документи друкуються, пишуться на одному боці аркуша за винятком останнього. 1.3.5. Кожен аркуш за винятком першого має бути пронумерований
Номери сторінок проставляють посередині верхнього поля аркуша арабськими цифрами без слова «сторінка» та розділових знаків шрифтом 12 розміру. 1.3.6. Перший рядок кожного абзацу тексту документа друкується, пишеться з відступом 5 знаків 15 мм від лінії лівого поля. 1.3.7. У разі використання в тексті документів цифрової інформації кількісні характеристики відтворюються словами або цифрами, наприклад, 3 або 3. Нумерація військових підрозділів частин відтворюється цифрою, наприклад, 1-ша механізованої рота 72-го окремо механізованого батальйону. Число із зазначенням міри, довжини, ваги тощо пишеться цифрою, наприклад, 3 км 8 тонн. Числівники, які вказуються на кількість на початку речення, завжди пишуться словом, наприклад, 5 танків надійшло у 72-гу ОМБР, але 72-га ОМБР отримала 5 танків. Порядкові числівники за винятком нумерації військових частин підрозділів пишуться з відмінковим нарощуванням. Наприклад, радіоприймач 2-го класу, перша колона. 1.3.8. У тексті документів дійсне найменування військової частини установи пишеться без зазначення почесних звань та державних нагород. Скорочена назва військової частини установи використовується відповідно до вимог. 1.3.9. Оперативні документи повинні мати титульний аркуш замислу операції бойових дій, 8 реквізитів, титульний аркуш плану операцій бойових дій, 9 реквізитів. Титульний аркуш документа, який є додатком до основного документа, 8 реквізитів. Обліковий аркуш графічного планувального документа, 13 реквізитів. Лицьовий бік карти, схеми, 8 реквізитів. Крім зазначених реквізитів, можуть наноситися й інші основні показники операції бойових дій, таблиця маршу, побудова похідного порядку тощо. Лицьовий бік першого аркушу директивного документа – 8 реквізитів. Зворотній бік останнього аркуша директивного документа – 4 реквізити. Останній аркуш текстового планувального документа – 3 реквізити. Зворотній бік останнього аркуша текстового планувального документа – 2 реквізити. 1.4. Вимоги до оформлення оперативних документів, які виготовляються з допомогою друкувальних засобів. У ході оформлення оперативних документів з використанням комп'ютерної техніки необхідно дотримуватися таких правил. Текст друкувати шрифтом типу Times New Roman. Шрифт типу Arial можна використовувати тільки для графічних оперативних документів. Реквізити облікового аркуша, карти, схеми. Шрифт має бути розміром 12-14 друкарських пунктів, як правило, звичайного накреслення, 100% масштабу звичайного інтервалу. Міжрядковий інтервал тексту документа одинарний із вирівнюванням по ширині. У ході оформлення оперативних документів з використанням конторської друкарської машинки слід дотримуватися таких правил. Текст друкувати чітким машинописним шрифтом без деформації букв та знаків, розташовуючи на аркуші не більше 28-30 рядків. Висота шрифту повинна бути 2,5-3 мм, кількість знаків у рядку 60-65 штук, ураховуючи за знак кожний проміжок між словами. Міжрядковий інтервал має бути близько 6 мм. Особливості оформлення оперативних документів. Час зазначається київський. У разі потреби зазначається місцевий або поясний час з оформленням відповідної примітки. Для зазначення показника часу застосовуються 4 групи двозначних чисел у такому порядку. Години, хвилини, число і місяць проставлення 2 парами цифр, розділених крапкою рік 4 цифрами. Наприклад, 00.30, 15.05.2020.
Назви населених пунктів, у тому числі місцевих предметів, які мають власні імена, друкуються у називному відмінку великими літерами. У разі перелічування відокремлюються один від одного комою, наприклад, ландирі, кома, ліс темний, кома, ромний. У разі потреби зазначається місце знаходження населених пунктів, місцевих предметів по карті або відносно великих населених пунктів. По карті можна зазначати географічні та прямокутні координати. При цьому послідовно зазначаються показники широта і довгота для географічних та прямокутних координат. Наприклад, Лаврики 60 градусів 10 хвилин 4 секунди. 36 градусів 31 хвилина 57 секунд. Тури 5 мільйонів 873 300. 3 мільйони 300 тисяч 800. Якщо зазначається місцезнаходження відносно великих населених пунктів, використовуються такі скорочення сторін світу: західніше, східніше, сх, північніше, південніше, півд. Перелік населених пунктів та місцевих предметів, які визначають лінію зіткнення, райони ділянки, смуги, рубежі, починаються для своїх військ з правого флангу і ведеться проти руху годинкової стрілки, наприклад, Дуби, Мокре, Піски, Веселе. Для противника з лівого флангу противника і ведеться за рухом годинкової стрілки, наприклад, Вільне, Щуче, Борщів, Лісове. При цьому позначаються смуги ділянки, зони не менш ніж 4 пунктами, наприклад, смуга оборони ОУВ, висота 160.8, висота 121.2, висота 130.2, Красне, 1864. Райони, сектори відповідальності не менш ніж 3 пунктами, наприклад, сектор відповідальності 72-ї ОМБР, Веселе, Мета, Красне. Рубежі не менш ніж 2 пунктами, наприклад, рубіж ведення в бій 72-ї ОМБР. Номер 1. Старки, Вільне. Номер 2. Піщанка, Дубно. 2.1.4. Рубежі контрударів та контратак нумеруються з права наліво в глибину оперативної побудови бойового порядку своїх військ. Розмежувальні лінії визначаються не менш як 3 пунктами, один з яких має бути на лінії зіткнення військ, на передньому краї, державному кордоні. Пункти перелічуються від тилу до фронту, а під часу виходу з бою у бік відходу. Якщо пункт не входить у район, смугу дій тощо, то перед його назвою ставиться скорочена форма слова «виключно». Спочатку зазначають лінію праворуч, потім ліворуч. Наприклад, розмежувальна лінія 93-ї МБР праворуч, Кодня, Млинок, 8644. Виключно. Вишня, 8436. Виключно. Клин, 7236. Ліворуч. Совки, Малин, Бузова, 6420. Останній пункт розмежувальної лінії у глибині оперативної побудови або його бойового порядку противника визначається в обороні на граничну досяжність своїх артилерійських засобів, у контрнаступі на глибину отриманого бойового завдання. У тилу своїх військ пункти визначаються на глибину оперативної побудови бойового порядку. Береги річок, каналів, озер, заток, морських проток, схили гір, висот, узлісся, околиці населених пунктів зазначаються по сторонах світу. Наприклад, західний берег ріки Дніпро, північний берег озера Мале,
Береги річок допускається зазначати залежно від напряму течії. Правий, лівий. Наприклад, лівий берег річки Дніпро. Напрями контрударів, контрнаступу, наступу головного удару зазначаються кількома пунктами на всю глибину бойового завдання або послідовно за завданням, починаючи з переднього краю або рубежу введення в бій, рубежу переходу в атаку. Наприклад, перша МБР. Наступати у напрямку висоти 120.2, Охота 24,56, висота 131,7. Маршрути руху зазначаються назвами населених пунктів, місцевих предметів, починаючи з вихідного пункту. Далі послідовно зазначаються проміжні пункти. Закінчуються маршрути руху назви пункту на передній межі району зосередження або на рубежі ведення в бій, переходу в атаку. Наприклад, маршрут руху Димерці, Музичне, Котовське, Петрушки. Кількість з'єднань військових частин, кораблів, підрозділів друкуються, пишуться словами, наприклад, 3 МБР, 4 бойових кораблі. У таблицях співвідношення сил і засобів, а також у розрахунках зазначена кількісна характеристика відображених числами, наприклад, РБР-2, літаків Су-27-20, танків Т-64-10. Нумерація ешелонів бойового і похідного порядків, позицій, смуг, рубежів оборони зазначаються словами, наприклад, перший ешелон, друга позиція. У разі використання топографічної карти іноземного видання назви населених пунктів та місцевих предметів друкуються, пишуться українськими літерами. Особливості оформлення графічних оперативних документів. Оперативна обстановка наноситься тонкими лініями із використанням умовних знаків, не забуваючи топографічної основи карти, схеми та написів на ній. Умовні знаки наносяться лініями 6 основних кольорів – червоний, чорний, синій, коричневий, зелений, жовтий. Синім кольором наносяться положення, завдання і дії військових частин підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, пункти управління органів охорони державного кордону та морської охорони Державної прикордонної служби України, розмежувальні лінії, межі операційних зон районів, межі районів введення правового режиму воєнного надзвичайного стану, тилові межі та пункти управління, зони управління зенітних ракетних військ, положення, завдання і дії військово-морських сил, повітряних сил, авіації, сухопутних військ, ракетних військ і артилерії, зенітних ракетних військ, берегових ракетно-артилерійських військових частин, командні пункти з'єднання та військових частин зенітних ракетних військ та артилерії. Положення, завдання та дії радіотехнічних та спеціальних військ, інженерних, хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного захисту, зв'язку, радіоелектронної боротьби, топографічних, гідрометеорологічних, військових частин та підрозділів матеріально-технічного забезпечення, трубопровідних, аеродромно-технічного забезпечення, інженерно-ракетного забезпечення, ракетно-технічного забезпечення, інженерно-радіоелектронного забезпечення, артилерійсько-технічного забезпечення, танкотехнічного забезпечення, автотехнічного забезпечення, танкотехнічного забезпечення, автотехнічного забезпечення, метеорологічного забезпечення тощо та пункти їх управління. Удари своїх військ ракетами у звичайному спорядженні, вогонь артилерії, рубежі досяжності ракет, цивільні дорожні організації, дорожньо-будівельні, дорожні, ремонтно-будівельні, містобудівельні, дорожньо-експлуатаційні. Заходи безпеки застосування військ, сил позначаються пунктирною лінією поверх умовних знаків. Чорним кольором наносяться усі реквізити, формуляри, заголовки, таблиці та їх зміст за свої війська, сили. Усі пояснювальні підписи, формуляри, таблиці, що стосуються противника. Червоним кольором наносяться положення, завдання і дії військ сил противника, ділянки місцевості, район,
заражені противником хімічною зброєю і біологічними засобами, зони пожеж і напрямки їх розповсюдження. Коричневим кольором наносяться положення, завдання і дії військ нейтральних країн, маршрути висування своїх військ, сил і проходи в гірських хребетах, сектори огляду та зони виявлення, стаціонарні лінії зв'язку, телекомунікаційних мереж загального користування, спеціального призначення, зони виявлення засобів радіолокаційної розвідки. Зеленим кольором наносяться загородження, руйнування своїх військ та положення, завдання і дії військ дружніх країн. Жовтим кольором підтушовується знак району, у якому противником було застосовано хімічну зброю, об'єкт, який містить небезпечну хімічну речовину. Для покращення візуалізації зон ураження зенітних ракетних комплексів за дальністю стрільби відповідні зони доцільно підтушовувати. Для зенітних ракетних комплексів середньої дальності синім кольором, для зенітних ракетних комплексів малої дальності блакитним кольором, для покращення візуалізації зон виявлення засобів радіолокаційної розвідки військових частин зенітних ракетних військ за висотами відповідні зони доцільно підтушовувати. Для висоти 1000 метрів зеленим кольором, 4000 метрів фіолетовим кольором, 12000 метрів помаранчевим кольором. Умовні знаки для відображення положення завдань та дій військ, сил, вогневих засобів, бойової та іншої техніки наносяться на карту відповідно до дійсного їх розташування на місцевості та орієнтуються за напрямком дій військ або ведення вогню. При цьому визначальною точкою положення об'єкта на місцевості є центр умовного позначення. Пункти управління наносяться на карту так, щоб вертикальні лінії флагштоку спиралася нижньою частиною в точку його розміщення на місцевості. Фактичне положення і дії військ субоб'єктів наносяться суцільною лінією. Імовірні та сплановані дії позначаються переривистими штриховими лініями. Знищення цілі об'єкта позначаються двома суцільними лініями, які перекреслюють умовний знак. Виведення з ладу, пошкодження, подавлення, нейтралізація позначаються однією суцільною лінією та однією переривистою лінією, які перекреслюють умовний знак. Ціль об'єкт, яку плановано необхідно знищити, вивести з ладу, пошкодити, подавити, перекреслюються переривистими лініями. Знищення, подавлення цілі об'єкта засобами своїх військ позначається синім кольором, засобами противника – червоним. Графічні документи дозволяється оформити у чорно-білому некольоровому варіанті. Для позначення розмежувальних ліній рубежів використовується одинарна чорна лінія – свої війська, подвійна чорна лінія для позначення противника або одна чорна лінія по краях, якої мати позначки літер ПТН. Положення військ сил станом на різний час позначається суцільною лінією із додаванням паралельних до неї пунктирних, штрихових, штрих-пунктирних ліній спеціальних позначок та або виділенням, підтушовуванням суцільної лінії різними кольорами. Позначення доцільно включати до формалізованої таблиці умовних позначень. 18-й реквізит. Наприклад, умовні позначення. Зверніть увагу. На одну карту схему наносяться, як правило, не більше 4 положень. Джерело отримання відповідної інформації, час та дата її одержання зазначаються літерами чорного кольору. Використовуються такі скорочення: від вищого командування ВК, агентурне джерело АДЖ, спостереження С, зізнання полоненого П, документи противника ДП, військова розвідка ВР, гідроакустична розвідка ГАР, наземна розвідка НЗР, повітряна розвідка ПВР, космічна розвідка КСР, оптико-електронна розвідка ОР, радіорозвідка РР, радіолокаційна розвідка РЛР,
радіотехнічна розвідка РТР, радіоелектронна розвідка РЕР, артилерійська розвідка АР, гідрометеорологічна розвідка ГМР, інженерна розвідка ІР, хімічна, біологічна, радіологічна та ядерна розвідка ХБР, ЯР, бактеріологічна, біологічна розвідка БР, морська розвідка КР, агентурна розвідка АГР, свідчення місцевих жителів МЖ, донесення інформації партизан ПРТЗ, донесення розвідувальної групи спеціального призначення РГСПП, повітряне фотографування ПФФ, наземне фотографування НАЗФ. У разі одержання інформації від кількох джерел зазначається скорочена назва кожного із них, відокремлюючи їх один від одного комами. Час зазначається за даними першого джерела. Якщо спостереження триває протягом певного періоду часу, на карту наноситься час початку та кінця спостереження. Між ними ставиться тире, наприклад, ПВР, 11, 10, 14, 20, 8.10.2020. Інформація, яка потребує перевірки, позначається знаком питання синього кольору. Дозволено використовувати додаткові непередбачені керівними документами умовні знаки. Для цього застосовується формалізована таблиця. Умовні позначення, 18 реквізит. Накреслення умовного знака розташовується у графі із заголовком «Знак». Пояснення пишеться, друкується у тому ж рядку таблиці у графі праворуч. Копії графічних документів можуть бути оформлені на прозорому калька-плівка або непрозорому папір-картон матеріалі. При цьому, крім оперативної обстановки, на них необхідно наносити на прозорому матеріалі не менше 3 пунктів для подальшого суміщення із картою, для розташування на кутах внутрішньої рамки аркуша карти або в місцях перетинання координатної сітки. Пункти позначаються перехресними лініями чорного кольору довжиною 2-3 см та відповідним пояснювальним написом, наприклад, 0412 на непрозорому матеріалі координатну сітку із цифрами оцифровуванням. Наносити координатну сітку від руки заборонено. Крім того, потрібно зазначити масштаб, номенклатуру та рік видання карти, з якої знято інформацію, наприклад, масштаб 1 до 100 тисяч, номенклатура карти номер 3736, номер 3757, номер 3768, номер 3769, карта видання 2003 року. Якщо графічний документ виготовлено у довільному масштабі без координатної сітки, робиться пояснювальний напис поза масштабом та стрілкою наноситься напрямок на відповідну сторону світу – північ-південь. Пояснювальний напис розташовується зліва над нижнім краєм графічного документа, наприклад, поза масштабом, і така стрілочка вказує. З метою зосередження уваги на окремих місцевих предметах, елементах рельєфу місцевості, оперативною обстановкою дозволяється здійснювати підняття карти, підняття топографічної основи карти та виділення, підтушовування окремих елементів замислу плану. Топографічна основа карти, можливо, підіймається кольоровими олівцями або фломастерами шляхом фарбування, підтушування, потовщення ліній, збільшення умовного знаку, підкреслення або збільшення підпису назви. Підіймаються елементи місцевості, які визначають її структуру і форму, місцеві предмети, які мають важливе значення для вирішення оперативних завдань. Блакитним – гідрографія та болота, річки, канали, озера підіймаються потовщеними лініями, підтушовуванням синього кольору, мости, переправи, броди тощо підіймаються збільшенням умовного знаку лініями чорного кольору. Ці елементи місцевості та інші позамасштабні умовні знаки, орієнтири окреслюються колом чорного кольору.
Болото заштриховується горизонтальними паралельними лініями синього кольору, світло-зеленим рослинність, ліси, сади та суцільні чагарники підіймаються обведенням узлісся зеленою лінією та розфарбуванням зеленим кольором. Світло-коричневим рельєф місцевості, гори їх вершини, кургани підіймаються розфарбуванням, потовщенням деяких горизонталей та підтушовуванням у бік пониження. Темно-коричневим дорожня мережа, крім залізниць, автомобільні дороги підіймаються шляхом проведення поруч з умовним знаком, знизу і праворуч від нього потовщеної лінії темно-коричневого кольору, чорним залізниці та лінії державного кордону. Залізничні напрямки підіймаються шляхом проведення поруч з умовним знаком, знаку і праворуч від нього спеціальної лінії, наприклад. Лінія державного кордону підіймається поверх умовного знаку. Проведення чорної штрих-пунктирної лінії із вертикальним підсіченням штрихів, наприклад. Назви населених пунктів піднімаються підкресленням або збільшенням написом великими літерами. Особливості оформлення таблиць. Таблиця – цифрова та текстова інформація, згрупована у певному порядку в горизонтальні рядки та вертикальні графи, стовпчики, розділені горизонтальними та вертикальними лініями. Таблиця складається з 4 елементів: нумераційний заголовок, тематичний заголовок, головна частина, хвостова частина. Нумераційний заголовок призначений для зв'язку таблиці з текстом документу і складається зі слова «таблиця» та номера таблиці. Якщо в документі використовується тільки одна таблиця, то вона не нумерується і слово «таблиця» не пишеться. Нумераційний заголовок друкується в один рядок із вирівнюванням по правому полю тексту документу без крапки в кінці. Номер таблиці друкується арабськими цифрами. Нумераційний заголовок розташовується над тематичним заголовком. У разі, коли таблиця розташовується на кількох аркушах, нумераційний заголовок змінює свою форму. Наприклад, продовження таблиці 1. На аркуші, на якому таблиця закінчується, нумераційний заголовок змінює свою форму. Наприклад, закінчення таблиці 1. У тексті документа під час посилання на певну таблицю друкується скорочене слово «таблиця» та номер таблиці, наприклад, показники наведені у таблиці 1. Під час розробки електронних формалізованих документів, де відсутній поділ на сторінки, розбив таблиці відбувається тільки у випадку друку і може відбуватися без застосування даних умов. Тематичний заголовок, призначений для надання стислої інформації про зміст таблиці, складається із тексту та друкується у 2-4 рядки по центру таблиці. У першому рядку тексту доцільно зазначити не більше 2-3 слів. Слова першого рядку тексту друкуються великими літерами, нежирним шрифтом, наприклад, перелік, скорочення, які використовуються у замислі оборонної операції ОУФ. Тематичний заголовок розташовується під нумераційним заголовком через один міжрядковий інтервал. Головна частина таблиці призначена для класифікації і розподілу інформації, яка наводиться у хвостовій частині. Головна частина складається із заголовків та підзаголовків, які можуть розташовуватися у декілька ярусів. Головна частина має бути максимально лаконічною. Скорочення слів у головній частині не допускається, за винятком загально вживаних або встановлених у тексті документа. Заголовок кожної графи викладається іменником у називному відмінку однини. Заголовки починаються з великої літери у верхньому ярусі та з малої у нижньому, якщо вони граматично поєднані. Наприклад, показники, склад військ сил своїх противника. В одноярусній головній частині та за відсутності граматичного зв'язку заголовки пишуться з великої літери, наприклад, сили та засоби, противник, свої війська, співвідношення. Зверніть увагу на таблицю маршу окремої механізованої бригади.
Нумерація граф використовується у випадках, коли таблиця розташовується на кількох аркушах. Наприклад, на наступних аркушах таблиця продовжується без текстових заголовків, тільки з номерами граф. Заголовок нумераційної графи пишеться за формою номер ЗП. Не рекомендовано розташовувати в головній частині боковика два заголовки, розділені косою лінією. Хвостова частина призначена для розподілу основної інформації між графами і рядками та складається із нумераційної графи, боковика та прографки. Нумераційна графа використовується тільки у тих випадках, коли потрібні посилання на відповідний рядок таблиці у тексті документа. Дозволяється заміна нумераційної графи цифрами з крапкою, безпосередньо приєднаних до тексту боковика. Наприклад, заголовки у боковику пишуться з великої літери, підзаголовки граматично пов'язані з малої. Цифри або слова у клітинках прографки розташовуються посередині висоти та ширини граф. У графах не допускається наявність пустих місць. Якщо відомостей немає, пишуться, друкуються слова, немає відом. В іншому випадку ставиться тире. Забороняється залишати клітинки таблиці незаповненими. Недоцільно використовувати таблиці, якщо переваги з текстовим способом викладення інформації не суттєві. Це стосується таблиць зі складними заголовками граф, або якщо у таблиці є тільки один рядок даних.